Привіт, друзі! Для того, аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію всіх ключових подій інформаційного дня. Протистояння між олігархом Ахметовим та президентом Зеленським розпочалося з вересня цього року. Головною причиною є закон про олігархів. Додатковим приводом стало звільнення Дмитра Разумкова з посади голови Верховної Ради України. Про це в коментарі сайту 24 каналу. Розповів політолог Володимир Фесенко. Фесенко заявив, що Рінат Ахметов дуже потужно та напряму підтримав Дмитра Разумкова. Водночас це викликало додаткове незадоволення президента, але війну, за словами експерта, почав сам Ахметов. І основна причина інформаційної та політичної війни закон про олігархів. Ахметову закон дуже не подобається, і він вважає це приниженням. І я думаю, що він вважає, що Зеленський слабкий, що він нічого не зможе йому зробити, тому вирішив піти в таку атаку, сказав політолог. Володимир Фесенко звернув увагу, що атака спрямована саме на Володимир Зеленського, а не на Ігоря Коломойського. Про останнього ж, за його словами, ніхто зараз особливо не згадує. Хіба якщо хоче якось прив'язати Зеленського до Коломойського? Нагадаємо, у ході п'ятничного прес-марафону президент Зеленський вперше публічно прокоментував конфлікт з Ахметовим. Усі оглядачі звернули увагу на гучну заяву президента про втягування олігарха в підготовку державного перевороту, але головне, що сказав Зеленський, пройшло повз увагу більшості про це йдеться в матеріалі української правди президент країни ДТЕК, як Ахметов розхитує Зеленського. Він по суті підтвердив інформацію УП, що головна причина війни за Ахметовим не тільки антиолігархічний закон, а й спроби системно впливати на депутатів і розвалити монобільшість слуг народу. Адже саме завдяки монобільчості президенту вдається швидко приймати рішення, які олігархам і особливо Ахметову дуже не подобаються. Я борюся з тим, що хтось володіє 20% ВВП країни. Я кажу, та володійте хоч тридцятьма, але залиште у спокій депутатів. Ви не маєте мати тиску на політику. Пояснив зеленський журналістам. Крім того, за його словами, протистояння йде не з одним лише Ахметовим, а ще й цілою групою колишніх чиновників. Вони воюють зі мною і з державою, так як вони роблять і в парламенті мобілізуючи певних людей. Партії у Ріната Ахметова немає. І у Яценюка і Вавакува теж люди ж не голосували за партію регіонів чи партію Народний фронт і не можуть утворити симбіоз партії регіонів і народного фронту з депутатів інших партій, використовуючи ресурс різний фінансовий і медійний. Окреслив Зеленський коло своїх противників. Велику роль у розгортанні конфлікту відіграла і відставка Дмитра Разумкова. Саме екс-спікера ради президент зі своїм оточенням вважали головним агентом стороннього впливу на монобільшість з боку Ахметова і Ко. І тому боротьбу за отримання контролю над фракцією почали якраз із відставки Разумкова. Потім Разумков створив міжфракційне депутатське об'єднання Розумна політика, у яке увійшло 20 депутатів з фракції Слуга народу, двоє членів батьківщини та двоє позафракційних. Якщо придивитися уважніше, то до Розумної політики приєдналися далеко не випадкові люди. Наприклад, нардепа Артема Дмитрука джерела у слузі народу пов'язують із очільником спілки вірмен України Віленом Шатворяном, який у свою чергу є близьким до Авакова іншого депутата Олександра Бакумова пов'язують безпосередньо з колишнім міністром внутрішніх справ. Покійний батько депутата Сергій Бакумов. Працював радником Авакова, Людмила Боймістер, часта гостя Україна 24 яка вступила в об'єднання разумкова тісно пов'язана. На з бізнес-партнером Ахметова Сергієм Тарутою до депутатства вона працювала на його підприємствах. Так само з Тарутою пов'язаний Андрій Ніколаєнко, який власне зайшов у фракцію Батьківщина по квоті партнера Ахметова. На цьому в мене все підписуйтесь на канал Блог Розумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.